Ти не стріляв у ворога? Стріляв, скажу так, стріляв, але це, у нас йшли, коротше, коректировщика вогня відправили прямо до нас там з одного боку. В тому ж самому Волгогірську це було, підійшла там двоє людей цивільних, там молодий хлопець, дівчина, і коли то бої, там, знаєш, там падають, що це розбивається, і вони тут навколо шарахаються. Я стріляв в їхній бік, щоб їх відігнати. Влучно? Живі вони. Ну, ти вбив хоча б одну людину? Ні, я не вбив. Якби я коректував вогонь, і в нас, я думаю, що були жертви, але особисто я, не знаю, я, мабуть, радий цьому. Я вірю в Бога, і так, бачиш, він так мене поставив, що мені не довелося нікого вбивати. Але, скажу так, готовність була, бо це